Гельницький кінний завод, що в Тернопільській області. Але спробуємо піти познімати коні, якщо нас всі пустять всередину, якийсь музей. Якісь там коні є, ходять в загороді. А? Димо, перед спитаємося, чи можна знімати. А? Кеглю. Сфоткаємо кеглю. А ось вона по... Така арабська лошичка, мала. Молоденька. Ага. Це на продаж блискуча. 20 тисяч хочуть за цю лошичку. Блискуча. Ой, бідна. Маєш блискучку. А це що, Новоолександрівський, так? Так. Це лошичка. А за цю ціну ми ногами не питали, зараз запитаємося. Блискуча. Дуже така ручна. На їзді з дитину вятую. Файна. І спокійні вони. Файна кобилка. Скільки її? Хто пише тут? Певно, пів року, трошки більше, як пів, певно. Запитаємося, яка ціна є. Ну, хоче яблучко, бо я все давала яблучко. Що там є? Це що за коник тут? А це робоча наша. Файна така. А це ще з тих, що давно. Та... Це з тих, що ми ще колись виділи. Ну. А вона жеребна, так? Ні, така порода. Вона вже старша, вона вона черевата. Вона тепер не жеребна? Вона ні, вона так жеребна. Ну, така... То колись дві таких були, ну, однаково. Було дві, а одну продали. Так, одну продали на Гуцульщину. А вона продається чи ні? Ця, певно, вже ні, бо то вже все. І шия в неї така файна. Нога файна, все. Ну. Файна, лежить до гендемену. Чотири. Чотири. Що мала, ти схома. Це п'ятниця. Ще чула шапка. Лохвиця, це лохвиця. Це теж продається? Це лохвиця. Лохвиця. Вона теж продається? Вона не казала до нього нічого. Це араб. А ось я теж вона казала, на бірюзусі подивити вам. Це теж продається, так? Це теж ваговозка, молоденька ваговозка. Що ваговозка? Ти продаєшся? Дика файна, звісно. Молоденькі, воно допіру відлучене від кобили. Що мала? Певно, тому два тижні чи якось. Бірюза. Бірюза. А це арабка молоденька. Це всього арабка. А ось як вуха стоїть. Ну? Мала, покажи. Покажи свої вуха. Ну, покажи своє вухо, ти не видко через ці рішотки. Егоїстка теж арабчатка молоденька. Арабчатка молоденька. Це я би хотів до виха, я би сів, це би приломилося. О, ну не їсть. Закрові. На, мала. Похудати трохи, ти будеш сюди? Ні, я похудаю. Грубої кості. Все, тут вже ваговозів немає нічого. Ось гарнізон, це мішаний, це таке араб з ваговозом. Це, він. Це вже на Олександрії змішаний з арабом, це має йти як ракета, так? Араб з ваговозом мішаний. Ой, так не роби, отако треба легонько гладити. Тато араб, а вона ваговозка. Ось такі чемні всі такі, так? Як є жеребець, то... То це? Ну, то як не є жеребець, то я кобилів, якщо не буде кобилів. Є і жеребець, і кобили є. Колись тут був, тут все було за кіньми забити. Все порожне, все. То є де тримати коні? Приятно? Нема кому. Нема кому. Така наша Україна. Чекай, бо мами це, мама коник вгладила. Давай цю руку. Ти що, зараз помиєш? Та я помию, але вона зараз мене бере за руку. То в мене зразу стають кісті. Угу. Такий... Що ви берете і на, ну, на денники? Я не знаю, то, що, на сальцю, то, як вона там йде, які порахунки має, то я не знаю. Хілтон, стаєш? Або це жеребець Хілтон. Це ті самі жеребці. О, це... Або себе голос. О, є тут... Або, пише тут. Він спокійний? Спокійний. Як тебе звати? Жендар.
Як? Жигльор. Жигльор. Файний. Жигльор. Жигльор. Не худий. Не худий, то бо то себе вагос. Файно маєш. Молодий вагос. Скільки йому років? Та певно років 4. То тепер ним паруєш все, так? Так. Там, не ветко. А звідки ви кажете його десь? Десь Івано-Франківщини взяли. Широкий. Ще й файно має, не пане. Там на тут не ветко нічого. Ну, але ж жеребець файний у тілі, що годують добре жеребця. Тихо, ми джиклю. Так, а вогон, араб. Жеребець гон. Елегант. Елегант. Але в клітці пише гон. Вони... Перепутали, так? Вони гніві кидали, ти вони. Що? Це араб, так? Араб. Жеребець араб. Це не продаються ці жеребці, ні? Та якщо питання, я не знаю. Або цей бар'єр брав. Це має місця, але він вже старий. Це він крив кобіл. Бодрий, га? Так, брав такі вон. Скризові місця, так. Скакав, ти во. Неветко тебе. Бар'єри брав конкурт, він ніби конкурти. Високий. Високий. І досить розумний. Досить розумний. Що жеребець? Це що тут? А тут такі, кисалап? Тут самі жеребці. А це гон. Це араб. Жеребець араб. Що малий? Тут якийсь високий, що це? Турок верховий. Це українська чи ні? Так, верховий. Це українська верхова чи ні? Українська верхова. Високий жеребець. Що малий? Ще деякі є такі нормальні. Це молоденький кутір. Що малий? Даєте їм вівса? Є, даю. Що? Тут чи є? Ми йдемо вже, Марі. Ці араби файні вони великі, коли вже дорослі. Вони акуратні такі. А звідки цих завезли, цих арабів? Це ще кінний завод 26-го року. Почали не зробити? Ще завод ще не построїли. Це так казала теща, що це... А під час війни то кажуть, що вивозили, як була війна, то вивозили до Казахстану, бо то хотіли породу... Ох, зберегти, так? Ще є на вулиці, скільки коней. А там ще є щось з вогвозів? А то, що жовта... Такий непоганий молодий. А та жовта номерована з білими задніми ногами, що то? Вона продається, так? Тут кобила є, що продається. То котра та жовта і ще котра? А вон ця вода. Теж жовта, так? Так, а вон ця вода. Дві молодих. Та, що темна, чи та, що ззаду неї? Та, що ззаду неї. Теж робота, так? Так. Вони нічого не кажуть? Це продається. Вона нічого не каже? Через цю огорожу. Скільки то є? Там є номеровано. Є. Це кобила подається. Ти не лізеш. Що? За ціну запитання. І прибіжить, і це що, з 8-го року, наче? А? З 8-го року? Певно. Кобила продається. За ціну я зараз узнаю.
начальство. І ще одне питання. Будь темна. Непогано купив. Після не буде так. А та що? Та... Тут вже позміщуємо. Чо ти худа, скажи? Широкий цей. Були файні коні колись тут. Це вже все. Позміщуване. Вон касарабка там пішла. На, мала. Куди ти урвала? На. Колись тут ще років 15 назад ще може було щось сидіти. Такі ще фофіри є, такі ще це. Це колись завод капець процвітав тут. Ми сильний був. Тут араб бігав, ти лише. Так, такий файний. Це за тут коні на манежі були тут. Тут виводили, та сказую, Англію. Сильний був завод. Англію брали, по Євросоюзі туди всюди брали. А тепер вже що? Фіри вже стоїть на копках. Так, така конівозка, яка дав на КамАЗ. Це перевозили коні. Ще кінь намальований. Ні. Стоїть уже без діла. Це був центральний тут вхід, так? Так, тут був центральний вхід. А нас показували тому два тижні по телевізору, ви не виділи? А чо? Був якийсь канал, так? По інтері показували. Там... Та проблема, бо я кажу, нема чим годувати, та 100 років існувало це. А тепер нікому не потрібно. У кому ви кажете, коли це очолилися? Що? Очолилися у 28-му чи 29-му році. За авто Угорщини. Видиш, який стайніший? Там дід з 20-му був. О, маєш. Вже не бойся. Ну. Файно колись було. Може хтось це возьме ще. Купив, може хтось якісь... і возьме, так. Тільки вози були тут. Так. На два дишлі, як прицепи, як тракт. Ну. Коні мостні були. Тимники гають, не? Одного вагоза запрягають, він тягає. Відсики це старе, що? Це яке сіно возили? Сіно возили.